Але за всі свої злочини росіяни будуть покарані, бо це злочини, які не мають терміну давності, адже по всьому світу й досі розшукують та віддають під суд нацистських злочинців. Так у Німеччині визнали винною і засудили 97-річну жінку, яка свого часу працювала секретаркою у нацистському концтаборі. Як вдалося довести її провину і як часто у Німеччині відбуваються подібні процеси та чому на них варто звернути увагу росіянам? Тетяна Логунова розкаже. 2 роки позбавлення волі умовно. Після року слухань суд німецького міста Іцхо виніс вирок Ірмгард Фурхнер. Жінку, якій виповнилося 97 років, визнали винною у причетності до вбивства 11 тисяч людей у концтаборі Штутгов на території, окупованої нацистами Польщі. Під час Другої світової фрау Фурхнер працювала в комендатурі табору секретаркою-машиністкою. Утім, цивільна посада не врятувала її від обвинувального вироку. Суд обґрунтував своє рішення так. Фурхнер знала, що відбувається у таборі, і була частиною цієї машини смерті. Легко сказати, вона була лише секретаркою. Але не треба забувати, що роль секретаря у бюрократичній машині концентраційного табору була дуже вагомою. Щоб довести це, прокурори вивчили та дослідили тонни архівних матеріалів. Ми проаналізували всі документи з концентраційного табору, які досі існують. Ми шукали її підпис та ініціали. Була проведена гігантська робота. Цей процес неможливо навіть порівняти з процесами проти колишніх в'язнів концтаборів. Фрау Фурхнер додала клопоту і поліції. На перше засідання вона просто не з'явилася. Втекла з будинку опіки, де тоді мешкала. Поліцейським довелося розшукувати жінку і приводити її до суду під конвоєм. Під час процесу вона здебільшого мовчала. Лише перед оголошенням вироку визнала, що працювала у концтаборі, і попросила пробачення. Подібні процеси в Німеччині не рідкість. Феміда намагаються притягнути до відповідальності усіх нацистських злочинців, провину яких можна довести. Найчастіше на лаві підсудних опиняються охоронці концтаборів, так звана дрібна риба. Люди, які після Другої світової зняли уніформу і уникнули покарання. Так, влітку до 5 років тюремного ув'язнення засудили Йозефа Щюца, колишнього охоронця концтабору Заксенгаусен. На момент оголошення вироку чоловікові виповнився 101 рік. Ще раніше 4 роки в'язниці отримали бухгалтер концтабору Аушвіц Оскар Грьонінг та охоронець цього ж табору смерті Райнгольд Ганінг. Останні 2 померли незадовго після оголошення вироку. Те, що пройшло так багато часу, жодним чином не применшує злочини. А старість не повинна бути захистом для людей, які їх вчинили. Це також свого роду сигнал. Якщо ви вчините такі злочини навіть через багато років, вас все одно можуть притягнути до відповідальності. Причому, щоб засудити охоронців, секретарів та бухгалтерів, німецькій прокуратурі навіть не довелося доводити ступінь їх особистої вини. Суду вистачило того факту, що винуватці були гвинтиками у нацистському конвеєрі смерті, а отже допомагали йому функціонувати. Не було ніякої дрібної риби. Це була система знищення людей. І її успішну роботу забезпечували багато людей. На судові процеси в Німеччині варто було б звернути увагу росіянам. Адже воєнні злочини та злочини проти людяності теж не мають терміну давності. І рано чи пізно винні почують свої вироки. Опцій для переслідування багато. Це може бути спеціальний трибунал, над створенням якого нині працює Україна, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, українські національні суди та суди інших держав, які можуть скористатися принципом універсальної юрисдикції. Він, нагадую, дозволяє країнам переслідувати за воєнні злочини, скоєні на території іншої держави. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.